На цьому місці буде пам'ятник, новий пам'ятник героям України. Кому саме, які саме пам'ятники, думаю, що територіально визначити самостійно. Роботи проводилися в нічний період часу свідомо, тому що, оскільки була загроза падіння літака, була загроза обриву лінії електропередач, робили в той час, коли не ходить громадський транспорт, коли немає населення, рух транспорту був перекритий на цій ділянці дороги під час демонтажу. Роботи пройшли успішно, при використанні крану цей літак було демонтовано, який зараз знаходиться на зберіганні на одному з комунальних міст Тернополя. В подальшому доля буде визначена, можливо, буде в комусь музеї, можливо, в якусь іншу потребу використовуватися.